Вітаю усіх слухачів радіостанції Київ ФМ і глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую до програми «Київ Голос». Від сьогоднішнього дня, від сьогоднішнього ефіру ми розпочинаємо таку серію програм, в яких будемо зустрічатися із керівниками депутатських фракцій Київради, із керівниками, із їх заступниками і, так би мовити, підбивати рік життя нашого міста, нашого Києва. Отже, що вівторка, о цій порі, дивіться і слухайте про те, чим же жив рік Київ і наскільки ефективною була робота тих людей, які впливають на рішення і визначають, як жити нашому місту. Моєю першою гостею стане Зоя Ярош, депутатка Київради, заступниця голови фракції «Голос». Добрий день. Вітаю вас. Пані Зоє, оскільки я вже сказала і анонсувала, що це будуть такі підсумовуючі ефіри і підсумовуючі розмови, тому перше, що я у вас хотіла б запитати, це, на вашу думку, за 2023 рік, наскільки Україна стала ближчою до перемоги? Знаєте, я завжди відповідаю досить стандартно. Мені здається, що ми кожен день стаємо ближчими до перемоги. Не тільки кожен рік, але й кожен день, тому що вона однозначно буде. На жаль, не так, як хотілося би швидко. Всі вже зрозуміли, що 2-3 тижні, які всім відомий спікер анонсував, це абсолютно нереально. Але, на жаль, ми бачимо, що і навіть 2 роки – це теж ми не впораємось, але ми однозначно до цього крокуємо. Ну, формально так, ми ближче, але я би хотіла все-таки детальніше від вас почути вашу оцінку, ваші думки стосовно тих рішень, які були ухвалені, тих або не ухвалені, так, тих дій. І жодним чином ми зараз не даємо оцінку саме роботи військових, бо вони роблять більше, ніж вони можуть. Я кажу про політичні якісь рішення, дипломатичні, про суспільні настрої, бо це теж окрема тема для розмови. От за вашими оцінками, наскільки вони наблизили от всі ці рішення нас до перемоги? Ну, найбільше, що мені не подобається, це фактично будь-яка відсутність реформ. Тобто так, ми сконцентрувалися на військовій частині, ми всі щодня просто не виходимо з гаджетів, ми всі слідкуємо, що там відбувається, ми всі, наскільки можемо, кожен допомагаємо, але, можливо, так, дійсно, у нас були завищені очікування, що ось ми зараз швидко здобудемо перемогу, ось літо, контрнаступ, все звільняємо, і потім ми починаємо розбудовувати, відновлювати нашу країну. Але ми всі зараз побачили, що так швидко воно не є, що попереду ще важкі місяці, а можливо і роки нашої боротьби. І відкладати певні речі не те, що недоцільно, просто неможливо. Ми фактично бачимо, що ми дуже залежні економічно, фінансово від допомоги інших країн, що наша економіка значною мірою просіла. І ось зараз, коли почали ці політичні процеси в Європі, політичні процеси в Сполучених Штатах Америки, коли виділення коштів Україні, воно, ну, скажімо так, пригальмувало. Ми сподіваємося, що це відбудеться, але ось зараз немає когось там чіткого розуміння нашого бюджету на наступний рік, тому що фактично будь-які соціальні питання в нас якраз закривались ось цими запозиченнями, ось цією макрофінансовою допомогою. І економіка України, і ті податки, які ми сплачуємо, фактично вони витрачались якраз на потреби армії. І ми розуміємо, що дуже важко зараз буде, якщо ми не отримуємо цієї допомоги, а перебудуватись ми, на жаль, не змогли. І це стосується ось така широко відома фраза, там, економіка на військові рейки, да? Але не слід розуміти військові рейки виключно як виробництво озброєнь. Хоча і з цим ми чуємо так, ми не знаємо всієї повної інформації, і це зрозуміло, тому що ця інформація була секретною, має бути секретною. Але ми знаємо, що навіть ці ж снаряди, ми їх очікуємо від наших закордонних партнерів.
І питання військової економіки – це не тільки, знову ж таки, виробництво озброєння, а це загалом роботи нашої економіки. Дуже важкі ось ці, власне, залежні ми від ось цих транспортних коридорів. Це стосується і морських коридорів, і наземних, на які ми переорієнтувалися. Зараз, коли ми бачимо блокування кордону в Польщі, вже блокування кордону в Словаччині, і ми бачимо, що наша економіка знову ж таки просідає, тому що ми не можемо справитись з нею всередині. Ми дуже сильно залежні від імпорту, і це все на нас стикається. Що стосується розвитку нашої економіки, відсутності реформ, ну, ми, наприклад, нічого не зробили в цій податковій сфері. Ми, коли у нас почалось якесь відновлення після першого шоку економіки, ми стикнулися, я думаю, всі чули, з блокуваннями податкових накладних. І так, ми розуміємо, що є якісь зловживання, але фактично це було поставлено на рівень виживання дуже багато підприємств реального сектору економіки, коли вони були позбавлені фактично обігових коштів за реальної відсутності фінансового кредитування. Дивіться, бачите, ми так трішечки змістили акцент на економіку, на грошах. У мене є пласт запитань стосовно цього, але оскільки там загально ми дали оцінку роботи державної влади, давайте дамо ще оцінку роботи київської влади. З чого хочу почати? От я прекрасно пам'ятаю минулий рік, 2022 рік, і так само подібні ефіри, взагалі всі свої ефіри і тоді. І пам'ятаю, як відновлювала роботу Київрада в березні 2022 року. І взагалі той рік і початок роботи Київради, ну не початок, а от після перші засідання, після повномасштабного вторгнення, це були такі... Взірець єдності команди, взірець патріотизму і так далі. Чи можете ви сказати, що цього року, у 2023-му, так само Київрада ухвалювала потрібні рішення єдино, злагоджено і командно? Ну, тут, знаєте, мабуть, філософське питання, що вважати потрібними рішеннями, тому що у кожного на це погляд відрізняється, і ми чуємо дуже багато критики стосовно тих рішень, які ухвалюються. Але, ну, мені здається, що все-таки, що стосується дійсно важливих рішень, як то виділення коштів на армію, ну, там майже без будь-яких обговорень приймаються досить швидко рішення. Коли це вже стосується якихось господарських питань, так, в залі є обговорення, і це нормально, тому що фактично ось весною минулого року, ну, дійсно приймалися ці такі найкритичніші рішення для виживання. І там, ну, що там обговорювати, це треба зараз, і це треба дуже швидко, і це треба швиденько проголосувати, поки не розпочалась там чергова повітряна тривога. То коли ми говоримо про господарські питання, дискусія має бути. Це нормальна історія демократичного світу і демократичного органу, і місцеве самоврядування – це теж по своїй суті маленький парламент. Тому якби ми це все робили без обговорень, в якомусь закритому режимі, ось це вже було б якимось тривожним сигналом. До речі, якраз Київрада одна з найперших відновила і свої трансляції своїх засідань. Верховна Рада, якщо не помиляюсь, досі не відновлена, так? Тільки на рівні якихось стрімів окремих депутатів. Тобто ми повністю повернулись до відкритого режиму, тому що, ну, люди мають це бачити. І я не бачу жодної необхідності закриватись. Так, коли повітряна тривога, всі мають спуститись в укриття, трансляція переривається, але ось ця відкритість для суспільства цього процесу, вона обов'язково має бути, як на мене. І знову ж таки, от ми, на щастя, ми якраз перед початком широкомасштабного вторгнення минулого року прийняли фактично спеціальну процедуру, спеціальний регламент роботи
на випадок ось такого вторгнення, на випадок воєнного стану. І це нам дозволило і на самому початку широкомасштабного вторгнення, не збираючись у сесійній залі, в спеціальному режимі ухвалювати рішення. Потім вже десь наприкінці березня чи на середині березня, як можу помилятись, минулого року вже почали і збиратись фактично. І ось цей закритий режим, він продовжує діяти і зараз. Тобто на випадок чого ми знову ж таки зможемо ухвалювати рішення, і цей закритий режим, він без трансляції, він якраз стосується питань оборони. І ось там, ну, фактично, скажімо так, дискусій нема, тому що це необхідні, важливі рішення. Ну, бачите, у вас це відбувається в закритому режимі, а в Верховній Раді, в Комітеті оборони, вся ця інформація тепер доступна уже для користувачів соцмереж. Бо... Ну, ви знаєте, це дуже небезпечно, коли парламентар у час війни перетворюється на фактично якогось блогера. Це теж не є нормальна історія. І мене дивує, чому на це не можна знайти управи. Ну, значить, комусь це вигідно. Ну, тут два варіанти, так? Або сама найбільша фракція, монобільшість, по суті, дійсно не може з цим нічого зробити, або це дійсно комусь потрібно. Ну, принаймні, ми не бачимо навіть будь-якогось впливу стосовно того, що не ставиться питання про виключення з комітету, не ставиться питання про виключення з фракції. Тобто всі якось так легковажно дійсно до цього. Навіть коментарі такі достатньо легковажні, ну, перетворилась на блогера. Ну так, мемчик такий, ну там ця фігура тепер стала таким мемчиком. Добре, от давайте ви сказали про виключення з комітету, виключення з фракції. Одне із тих рішень, яке в сесійній залі Київради не одразу знайшло підтримку, це, наприклад, позбавлення депутатів від ОПЗЖ керівних посад в не комітетах, це називається в комісіях, так? От якою ваша була позиція стосовно цього? Ми від самого початку в усіх голосуваннях підтримували це рішення, тому що, власне, так у нас обговорювалось, і мене, до речі, дуже багато людей запитували, чому ми не позбавимо таких депутатів взагалі, власне, права голосувати в сесійній залі. Як для мене, як для юриста, це є досить спірним питанням, тому що такі рішення, вони мають ухвалюватись на рівні закону. Так, я знаю, що деякі місцеві ради такі рішення ухвалили, але це може поставити під загрозу легітимність усіх рішень, проголосованих такою радою, після цього. Тому, власне, на такий крок, навіть коли звучали такі пропозиції, такий проєкт рішення навіть не виносився до залу. Що стосується позбавлення керівних посад, як на мене, це абсолютно відповідає закону, тому що, власне, призначення чи обрання, як це можна сказати, на головою комісії, секретарем комісії, заступником комісії, воно відбувається шляхом голосування у місцевій раді. І тому таким самим чином ми можемо таких осіб, власне, і усунути від цих посад. Причому ми ж голосували два рішення. Перше, ми заборонили їм займати такі посади. І друге рішення, ми фактично змінили вже склад комітетів, комісії, перепрошую, перепризначивши, власне, ось конкретних голів і секретарів. Не знаю юридичних тонкощів, запитаю, може ви поясните, а от в таких випадках, ну, щоб ви говорили про те, що позбавити права голосування, такий інструмент, як імперативний мандат, до цього часу не може бути задіяний в Україні? Ну, власне, це треба вирішувати, по-перше, так, згідно механізму існуючого закону, на сьогодні це досить важко, тому що за імперативним мандатом відкликати депутата може сама партія. А у нас партія ОПЗЖ, вона на сьогодні вже фактично ліквідована, тому вони за цим мандатом вони залишаться в місцевих радах, власне, до наступних виборів принаймні. Для того, щоб це якимось чином змінити і імперативно їх відкликати, поза іншою процедурою має бути ухвалений якийсь інший закон. Але Верховна Рада з цього приводу нічого не приймає. Ну, я думаю, тут ще питання в тому, що
в деяких місцевих радах досить багато таких депутатів, і їх фактичне позбавлення від мандата депутата місцевої ради поставить під загрозу взагалі існування до завершення воєнного стану такої ради, тому що там буде питання кворуму такій раді. Тому, ну, це мої здогадки, я не можу це підтвердити, да, але я думаю, що, можливо, власне, Верховна Рада керується ось такою логікою, чому це не роблять. Знову ж таки, якщо подивитись, да, на якийсь персональний склад у місцевих радах, я думаю, що, ну, не те, що далеко не всі, ну, взагалі не можна про когось стверджувати, що дуже багато в тих людей, які йшли обиратися в місцеві ради, не було на думці Росії, не було на думці колабораціонізму, тому що, власне, напряму жодного разу ОПЗЖ такі лозунги не декларувала. Тому говорити, що взагалі всі члени цієї партії або всі депутати обрані є якимось зрадниками, колаборантами або що, я б такого не сказала. І, ну, ми навіть бачили, я думаю, що, здається, Рух Чесно опублікував, да, власне, кількісний склад, від якої партії, які депутати пішли захищати Україну. І серед Збройних сил України є і ті, хто обирався від ОПЗЖ. Ну і, власне, історія нам показала, що зрадниками і корупціонерами можуть бути і представники дуже молодих, дуже пропрезидентських партій. На жаль, я думаю, що якраз із зрадниками, колаборантами, корупціонерами для цього є в нас відповідні органи, які мають з цим боротись. Тому що в будь-якому разі ми не повинні перетворитись в якусь країну простих рішень. Ми вже бачимо, що це не працює. Відповідальність має бути персональною. А там, де вона колективна, вона має бути відповідно до якихось процедур, як це було з фактично ліквідацією самої партії, тому що це вже було фактично колективною відповідальністю, якщо так спростити дещо. Давайте повернемося до роботи Київради. Ну, не повернемо, продовжимо. Я от, знаєте, про що хочу? Оскільки Київрада – це, ну, там, гілка влади місцевої, то, відповідно, і розділяти відповідальність за всі рішення, які ухвалюються в Києві, так само маєте. В тому числі за ті, які піддавалися найбільшій, які отримували найбільшу критику впродовж цього року. Зараз і про міст на Богатирській поговоримо, але про гроші на ЗСУ. Багато закидали Києву, що мало грошей на ЗСУ, треба ще. Ви, як представник бюджетної комісії, міг Київ виділити у 2023 році ще більше коштів на ЗСУ? Я думаю, що однозначно міг. Але тут питання в самому механізмі виділення. От у Верховній Раді був законопроект, я зараз номер не пам'ятаю, який пропонував зміни до бюджетного кодексу України, де передбачалось, що місцеві бюджети зможуть безпосередньо купувати озброєння, техніку, інше необхідне для сил оборони. На сьогодні в бюджетному кодексі існує норма, що ми можемо витрачати тільки для сил територіальної оборони. І як це працює? Це працює так, що ми отримуємо, власне, бюджетні запити від тих військових частин, які мають юридичну адресу в місті Києві. І, власне, фактично механізмом субвенцій ми їм такі кошти виділяємо. Так, вони вказують, для чого їм потрібні ці кошти, і вони вже самі закуповують. Тобто ми не можемо виділити кошти абстрактно, не отримавши запити. Чому відбувалося, що ми кілька разів на протязі цього року приймали рішення про виділення коштів? Тобто ми зібрали якісь заявки, ми їх виділили, задовольнили. Знову наступним етапом зібрали якусь кількість, виділили. До речі, теж і ГУР, і Генеральний штаб Міністерства з безпосередньо оборони, вони теж знаходяться в Києві, і на них теж виділялось не тільки для, власне, військових частин з юридичною адресою і ТРО. Тому ось такий механізм. Якби ми дійсно могли
безпосередньо купити, про те, що кажуть, дрони. Да? От якби ми могли просто купити дрони і просто їх розподілити, можливо, це було б простіше, і ми могли б просто на початку року сказати, виділяємо енну кількість мільйонів, купуємо енну кількість дронів і зараз підемо роздамо. На жаль, не можемо. Ну і плюс самі військові частини, для них теж робота і ось самостійна закупівля теж є дещо проблемою. Не всі вміють з цим працювати, плюс вони мають інші задачі. Безпосередньо військові, да, і ось їм треба працювати з місцевими бюджетами саме таким чином. Ну, на зараз, замість того, щоб спростити роботу місцевих рад і дозволити їм купувати самим, фактично забрали військове ПДФО, але це, ну, абсолютно не значить, що Київ не продовжить виділяти кошти для Сил оборони. Продовжить. Питання в об'ємах, так, в сумах, тому що скільки? Більше 6 мільярдів цього за 2023 рік виділили, так? Чи знайдеться стільки грошей без військового ПДФО у Києва на наступний рік? Ну, ось тут уже якраз, я думаю, суспільство і побачить, чи ми їх знайдемо, чи ми їх будемо перерозподіляти з тих бруківок і іншого, за що нас критикували на ці потреби. Я вважаю, що ми їх мусимо знайти обов'язково. Критикували бруківка на Хмельницького і міст на Богатирській, оця розв'язка на Богатирській. Скажіть, будь ласка, можна було їх не будувати? Ну от моя особиста думка, що стосується бруківки на Хмельницького. Я, хоч ми й чули ось дуже багато критики, я не думаю, що це було неправильним рішенням, тому що фактично заміна бруківки це відбувалося в рамках поточного ремонту. Коли існуюча бруківка знімалась, чистилась і укладалась знову силами комунальних підприємств. Тобто туди гроші витрачались на фактично ось ці роботи, на пісок, на заробітну плату. Ну, власне, людям комунальних підприємств теж треба працювати, утримувати сім'ї, а не йти, власне, на якусь соціальну допомогу, що теж, знову ж таки, буде навантаженням на бюджет тільки в іншій частині розподілу. І при цьому бруківка там, ну, дійсно потребувала ремонту, той ремонт планувався досить давно. А що стосується розв'язки Полярна-Богатирська, на мою особисту думку, це було абсолютно нове будівництво, яке ми розпочали. Так, воно необхідне з точки зору, що це поліпшить взагалі транспортні потоки в тій частині міста. Місто це стане частиною подальшому об'їзної, що знову ж таки розвантажить місто, але це повністю нове будівництво, яке, ну, все-таки, я думаю, могло б почекати. А дивіться, от всі звучить одне прізвище, так? Тільки Кличко. Кличко винен у всьому, у тому, що розв'язка на Богатирській будується, у тому, що переходи наземні не будуються, у тому, що якась школа закуповує барабани, у всьому винен Кличко. Але, от, наприклад, це рішення про початок будівництва на Богатирській. Наскільки я розумію, його фінансування відбувалося по якійсь програмі. Це мало пройти певну процедуру, в тому числі бюджетну комісію, правильно? Так. І голосування в Київраді. Так. Ну, але дивіться, ми не голосуємо щоразу окремо конкретний міст, конкретний перехід, конкретна бруківка на Хмельницького. А ми голосуємо, власне, от в структурі бюджету, ми голосуємо виділення коштів відповідним департаментам, які вже розподіляють згідно затверджених міських цільових програм. І в деяких випадках вони навіть самі розподіляють ось цей загальний обсяг коштів своїми наказами, те, що називається по адресними переліками. Ну, от, до речі, ну, не зовсім кота в мішку, але в деяких випадках так це виглядає, як кіт в мішку, тому що, наприклад, ось якраз у наших висновках тимчасової контрольної комісії з
питань перевірки видатків бюджету. Про яку бюджету. Ми теж поговоримо. Ось там першою рекомендацією якраз іде мова про те, що коли нам департамент економіки, департамент фінансів подають програму економічно-соціального розвитку міста Києва, яка фактично є основою бюджету, щось там мають вказуватись конкретні поадресні переліки усіх об'єктів, і ми маємо бачити, на які об'єкти це піде. Чи буде це бруківка на Хрещатику, чи буде це нова розв'язка, чи це буде добудова чогось існуючого. Тобто є загальні капітальні видатки і поточні ремонти. Ось ми голосуємо це, а далі вже відповідні департаменти затверджують ці адресні переліки. Пані Зоя, поговорили з вами про розв'язку і про депутатів. Я хочу трішечки повернутися, бо згадували ви про рішення, яким у місцевих рад забрали військовий ПДФО. Це рішення, ну, скажімо так, моє оточення, воно розділило навпіл. Одні кажуть, да, це добре, тому що замість барабанів будуть дрони. Інші кажуть, що це вбиває місцеве самоврядування. Ну, це рішення, там, один крок до знищення місцевого самоврядування. І дронів тепер буде ще менше. Яка ваша оцінка цього рішення? Ну, це дійсно досить таке неоднозначне рішення, яке має і свої плюси, і мінуси. Коли всі згадують про сумнозвісні барабани, які прогриміли фактично на всю Україну, до речі, там після цього розголосу ця закупівля була скасована, і ніхто барабани не купував, але, мабуть, купили б, якби не було цього розголосу. А з іншої сторони, ми були не менш гучні скандали з яйцями по 17 гривень. Куртками, але чомусь всі забувають, що там взагалі досить велика у Міністерстві оборони дебіторська заборгованість, коли укладені контракти не були виконані, озброєння, яке було закуплено, не було поставлено. І ну, я не знаю, яка там ведеться робота по поверненню цих коштів в бюджет, а там рахунок просто на мільярди. Тому говорити однозначно, я б хотіла, щоб ці кошти, які підуть в Міністерство оборони, були витрачені абсолютно ефективно, абсолютно некорупційно і на ці найнеобхідніші потреби, причому потреби якраз Міністерство оборони і акумулює. Водночас місцева влада, вони, скажімо так, теж мають спілкування, ну, можна сказати, на рівні простягнутої руки з тими військовими частинами, які за ними закріплені. І кошти ж виділялись не тільки на закупівлю якогось обладнання, а і на ремонт автівок поточних військових частин, на закупівлю якогось пального. Ну, тобто те, що конче швидко необхідно, і ми могли це почути безпосередньо в них і безпосередньо їм допомогти навіть на ось такі потреби. Тому все-таки мені здається, чим більше було б ланцюгів ось таких постачання, да, тим це було б ефективніше. Ну і аналітики пишуть, що самим військовим ускладнився шлях, тому що з місцевою владою їм простіше, і, по-перше, є вже механізми відпрацьовані, і простіше, ніж стукатись до міністерства. Ну, те, що я скажу, цей рівень просто простягнутої руки, коли на той же ремонт автівок безпосередньо там перед черговою ротацією могли отримати кошти, могли провести відповідні закупівлі і все це зробити. І я думаю, що це все-таки з місцевими органами влади було швидше, ніж досить розтягнутий цей шлях з Міноборони. Ну, тут вже таке питання, якщо ці кошти забрали, можливо, слід знову ж таки саме Міністерство оборони реформувати в частині процедур. Але ми знову ж бачимо, що це відбувається досить повільно. Буквально днями читала допис колеги з фракції «Голос» у Верховній Раді, що закон, який було ухвалено Верховною Радою в частині списання
власне втраченого обладнання досі лежить на підписі у президента і не підписано. А це знову ж таки навантаження на фінансові частини, фінансові відділи військових частин. Тобто їм треба займатися не тільки закупівлями, не тільки постачанням, але й досить забюрократизованою процедурою списання кожного «Мавіка», який навіть був дуже часто закуплений на волонтерські кошти і поставлений на баланс військової частини. Тобто це проблема того, що ми маємо мати купу механізмів, і ці механізми мають бути максимально простими. Так, вони мають бути законними, але вони мають бути максимально простими для того, щоб з ними могли ефективно і швидко працювати військові, щоб ми не потонули в цю бюрократизацію. Ну, навіть є такий вираз: маленька радянська армія не зможе перемогти велику радянську армію, маючи на увазі Росію. Тому ми можемо перемогти тільки своєю ефективністю. Ми дуже мотивовані, але нам ще треба механізми. Пам'ятаєте ось ці акції протесту під КМДА стосовно того, під гаслами «Гроші на ЗСУ», коли вони тільки з'явилися, мій колега Богдан Буткевич, він одразу написав, що це не випадковість, тому що готується рішення забрати в місцевих рад військовий ПДФО, і ось для картинки є. Я нікого ні в чому не звинувачую, переказую слова свого колеги, який є дуже досвідченою і розумною людиною. І такий збіг, може не збіг, що акції припинилися після того, як військовий ПДФО таки забрали у Києві, не тільки в Києві, а у місцевих рад. Але я про інше хочу запитати. Є в Києві ініціатива «Гроші на ЗСУ». Вони створили петицію. Петиція набрала підтримки 6 тисяч голосів. І я підозрюю, що рано чи пізно вони прийдуть на засідання бюджетної комісії, бо минулого тижня я була на засіданні однієї комісії, вони там були. З одного боку, хороша ініціатива, але знову ж таки, оцей інструмент громадськості, він може бути якось задіяний? По-перше, я б, мабуть, вас виправила, ці акції не припинились після того, як забрали військове ПДФО. Навіть, мені здається, цими вихідними теж знову проходила акція. Да? Я не бачила. А мені здається, я бачила, але в будь-якому випадку, скажімо так, вони нікуди не зникли. Я з представниками, власне, цієї ініціативи теж мала спілкування. А сама по собі ініціатива абсолютно правильна. До речі, на засіданні бюджетної комісії теж представники на одному з засідань вже теж виступали. Але знаєте, кожна хороша ідея, ми за все хороше проти всього поганого, вона не працює, коли немає конкретних кроків. Тому ось, власне, і я якраз про ці конкретні кроки, якраз з ними і спілкувалася зі своєю чергою, і взагалі раджу в будь-яких ініціативах, менше гасел, більше пропозицій конкретних кроків. І я навіть бачила, вони якраз конкретно пропонували щось звідси забрати, туди направити. Ось така історія, коли даються конкретні пропозиції, це дуже правильно, але побачимо, як зараз ми зможемо ці всі вимоги власне виконати. При цьому ж знову таки, коли ми затверджуємо бюджет, це ж не є, ми маємо його затвердити в грудні для того, щоб з 1 січня місто могло нормально функціонувати і нормально кошти розподілятись. Але ж на протязі року ми кілька разів робимо коригування бюджету. Традиційно воно завжди проходить там в обов'язковому порядку, десь у березні місяці. І коли ми бачимо, що в нас було не використано з минулого року, ми його можемо перерозподілити на нові. Знову ж таки, за механізмом тим, що ми говорили, виділення коштів на Збройні Сили України, ми збираємо заявки, перерозподіляємо. Тому, власне, цей процес, він, скажімо так, має початок, не має кінця, лише завершується з кінцем поточного року, але там знову перерозподіл іде. Тому я думаю, що ми досить багато, сподіваюся, що всі колеги ось таких конкретних пропозицій зможемо враховувати. Це чудово, але от я про що хочу запитати. Бюджет
всі бюджети Києва, ну там які я пам'ятаю, мабуть, за останніх там 10 років чи скількись, вони були бюджетом розвитку. Да? І в тому числі там те, що мене хвилює, комунальне господарство. В мене в будинку, в мене в під'їзді з 3 ліфтів працює тільки один, і то з перебоями, бо навантаження не витримує. І я дуже сподіваюся, що на комунальне, на ліфтову сферу, якщо можна так сказати, в бюджеті на 2004 буде закладено. Але про що хочу запитати? Отже, бюджет 23-го року, зрозуміло, що він, як і 22-го, він не міг бути бюджетом розвитку, так, це бюджет виживання, якщо можна сказати. 2004-й такий же? Власне, ну я можу сказати, що так. Тобто в нас закладаються, ну, знову ж таки, чи можна вважати розвитком будівництва Подільсько-Воскресенського мосту, да? Проект, який вже там 30 років ми будуємо, ну, і щось привідкрили щось його. Там, де частково відкрили. Тобто це розвиток чи ні? Ну, як на мене, це розвиток, незважаючи на те, що власне бюджет і він зменшений, і першочергові потреби інші. Просто, як на мене, головний орієнтир, ми маємо намагатись завершити ті проекти, які вже розпочаті, тому що якщо не будувати той же міст, він весь час від цього зростає в ціні. Тому що та ж консервація, вона теж вимагає досить великих коштів. Розпочинати якісь великі інфраструктурні проекти, ну так ми не зможемо. Здійснювати поточний ремонт і утримання ми просто мусимо, тому що ми не можемо допустити того, щоб місто просто розвалилось. І, до речі, коли ми робимо ремонти тих же вулиць, да, ми ж одночасно перекладаємо там і всі комунікації, які є застарілими, а ми бачимо, що в нас то там у місті просто якийсь фонтан з холодної чи гарячої води, чи з каналізації від того, що ці труби просто рве. І їх необхідно замінювати. Взагалі було б там досить гарним проєктом, якби ми ось на цьому сконцентрувалися і змогли це зробити в цьому місті, але, на жаль, знову ж таки, сам бюджет це не дозволяє, тому воно йде ось такими малесенькими кроками. На ті ж самі ліфти у нас кошти теж виділяються, теж передбачаються, але ну я б хотіла, мабуть, звернутися до всіх громадян, щоб вони більше включались, от як громадянське суспільство, щоб у нас більше створювалось тих самих ОСББ, для яких у нас у місті працюють, і вони були започатковані ще до початку широкомасштабного вторгнення, і зараз продовжують свою роботу ті ж проекти енергоефективності 70/30. Інші стосовно там просто виділення коштів новоствореним ОСББ. Тому що, ну, по-перше, ми всі бачимо, що українці можуть. Коли ми беремо щось в свої руки, коли ми об'єднуємось, ми дійсно спроможні це довести до ладу і довести до ладу ефективно. Ви вже нікому не зможете сказати, що хтось у вас вкрав, що у вас ліфт за завищеною ціною, що у вас не такі тарифи, тому що ви дійсно будете розпоряджатись, знаходити найкращого підрядника і робити це самі, і робити це за допомогою коштів бюджету міста, за ось цими програмами, які існують. Ну, мені здається, що іншого шляху в нас просто не буде, і ми бачимо, що якраз всі власне державні програми на це направлено, що ми маємо бути ефективними власниками, ми маємо бути господарями в своїй країні, а почати це треба з свого дому. Знаєте, от як ви мені сказали, що немає механізмів, аби ще більше грошей виділити на ЗСУ, так само, повірте, бувають випадки, коли, ну, неможливо, ну, от там з власного досвіду, я ж дуже ініціативна людина, ну, немає перспектив створення ОСББ у моєму будинку, навіть немає перспектив, ви згадували про програми, які існують в місті, є ще одна чудова програма, яка називається 95 на 5, це коли 5% збирають мешканці, так, а 95 виділяє місто, ну, ми навіть цих 5% не можемо зібрати, розумієте? Тому ходимо на 19-й поверх пішки.
Ну, я чудово розумію, тому що от якраз в застарілому житловому фонді дуже важко створити ОСББ. Чому не застарілий? 2006 рік, це не такий вже ні, і да, застарілий це будинок. Не застарілий. Але ось це, але це я так зрозуміла, що це такі соціальні. Пам'ятаєте, от колись там до, ну, ще до певного часу виділяли квартири для там працівників комунального господарства, тому що багато у нас от таких людей живе. Всі чудові сусіди, але от не можемо ми зорганізуватися, бо є на те купа проблем. Так, не будемо скочуватися в ліфт. Персональний ліфт. Да, бо я можу довго вам жалітися на те, як це проблема. Здається, така типу дрібнесенька, один з 10 тисяч, один під'їзд в одному з 10 тисяч будинків. Ну, мені це болить. Повертаємося до грошей, до ЗСУ, до роботи Київради. Не можу з вами не поговорити ще і про роботу Тимчасової контрольної комісії Київради з питань перевірки видатків бюджету міста під час дії правового режиму воєнного стану. Ось так, така довга назва у вашої комісії. Знаю, що за результатами роботи було виявлено чимало порушень, і вони всі публічні, всі про це вже, знаєте, поговорили, обговорили. Можемо про них згадати, можемо не згадувати, бо важливіше, як на мене, поговорити про те, а що робити, щоб такого не було. Ну, ось, власне, я вже на одному моменті зупинилась стосовно того, що саме депутати мають бачити наперед і затверджувати по адресні переліки по тим об'єктам, куди виділяються кошти загального спеціального фонду. Ось це один з тих дієвих механізмів, який би міг працювати. Ну, супер. Дивіться, те, про що ще от, я ж кажу, що перемикнулись на ліфти, і в мене вже все. Ось. Про гроші, бюджет і про що ми маємо, де, в яких напрямках можемо розвивати Київ навіть під час війни, в яких ні. Дуже багато критики так само отримувала міська київська влада щодо будівництва мосту на Оболонський острів, ось цього пішохідного, ну і зараз ялинка. Всім муляє ялинка, але обидва проекти, не всім муляє ялинка, багатьом, обидва проекти створені за меценатські гроші. Я втомилася у соцмережах це пояснювати, але люди не хочуть розуміти, що меценатські гроші гроші від меценатів ми не можемо витрачати туди, куди нам хочеться, правда? А дуже багато людей, я знаю, робила проект про волонтерів, українців, які багато років живуть за кордоном і які мобілізувалися і до цього часу, там з перших днів повномасштабного вторгнення, збирають допомогу, передають. І вони багато мені розповідали, що багато європейських компаній не донатять, не дають гроші на війну. Вони готові давати на медицину, на відбудову, але не на війну. Я припускаю, що ці меценатські гроші, за які будується міст на Оболонський острів, це приблизно та ж історія. Розкажіть мені, будь ласка, якщо реалізовується в Києві проект за гроші не з київського бюджету, в цьому бере участь, ну там, наприклад, комісія Київради з питань бюджету, чи ні? Чи це відбувається по якимось іншим процедурам? В залежності від механізму, якщо ми говоримо про, наприклад, той же міст на Оболоні, ось цей, біля острову, то там була задіяна комісія з інвестицій, тому що ми маємо дати рішення про те, що ми даємо згоду на залучення ось таких коштів і їх використання на конкретному об'єкті. Тобто ми не шукаємо їх з простягнутою рукою, дайте хтось у світі нам на конкретно цей проект, бо нам скажуть, а чому ви не шукаєте на інші проекти. Тобто це була ініціатива конкретного мецената, і ми маємо погодитись, що так ми можемо прийняти ці кошти і використати. Що стосується ось того, що дійсно не всі меценати хочуть, можуть давати кошти на конкретну війну. Я, наприклад, багато працювала і зараз продовжую працювати з фондами і навіть урядом, це можна сказати, німецької землі Гессен. От вони в 22-му році на мільйон євро вони надали якраз медичних засобів конкретних, який просив центральний військовий госпіталь, який знаходиться в Києві, Міністерство оборони. Ми якраз ми займалися збором цих заявок, доставкою.
А в цьому році вони також дали, власне, завезли медичне обладнання і медикаменти для госпіталю прикордонників і для однієї з київських лікарень. Тобто, знову ж, вони, якби, вони не можуть дати безпосередньо на війну, вони можуть дати на лікування. А так само вони надавали продуктові набори, які ми зараз навіть в Києві надавали, і в прифронтові райони теж через наш фонд «Арничани» ми туди здійснювали ці поставки. Тобто це їх конкретна вимога. А вони пояснюють це так. Уряд країни надає військову допомогу, це їх компетенція, а ми, як місцеве самоврядування, ми надаємо цивільну допомогу. Ми не можемо за законодавством нашої країни надавати кошти або озброєння на війну. Ось це така їх вимога. І дуже багато. Ну, це їх внутрішнє законодавство, їх внутрішні процедури. Але я ж кажу, навіть з того, що вони не давали на війну, але вони давали на лікування військових. Ну, це величезна допомога. Ну і вже якщо ми за ялинку говоримо, ось власне критику ялинки ми чуємо останні 2 роки. Але, ну, слухайте, в нас війна почалась не минулого року, у нас війна триває з 14-го року. Ми вже маємо 9, 8, 7, 5 і так далі річних дітей, які в нас народились і вже, можна сказати, підросли у період війни. І ми не можемо, і ми не знаємо, коли війна закінчиться. І ми все-таки маємо не втрачати цих дітей, ми їм маємо дати якусь радість і якесь свято, наскільки нам дозволяють обставини. Тому моя позиція, ялинка, має бути у дітей якесь свято і надія на те, що в нас все буде добре. І що до кожного з них прийде Святий Миколай з подарунками. Ця надія, вона треба не тільки дітям, вона треба і дорослим. Бо я якраз от, ну, там, запланувала з вами на завершення поговорити про... чи зберігається у вас ця... той самий запал і тонус, який був ще рік тому. Тому що я коротеньку ремарочку, я побувала на Хмельниччині, на своїй малій батьківщині, є там таке містечко Славута. Тепер його всі знають, тому що там поряд атомна АЕС в Нетішині. І тепер його всі знають, бо нещодавно воно піддалося обстрілу, це містечко. І там живе багато моїх сестер. Я коли поїхала туди, я повернулася в якійсь паніці і в шоці, тому що там 20 тисяч людей живе, ну, орієнтовно. І вони живуть в своїй якійсь паралельній реальності. Одне із того, що мене шокувало, наприклад, там всі поголівно вважають, що Путін чого Київ не взяв. Не тому, що ми відстояли, а тому, що Америка сказала відійти Путіну. Я от приблизно отак, а мені кажуть, навіть договір ООН є. І люди в це вірять. І це маленьке містечко, вони один одного знають, вони переповідають це. І от вам 20 тисяч людей, які вважають, що ми не відстояли Київ, що просто Америка сказала відійти. І в мене втрачається якісь там моя бульбашка, так, це інша. Це люди, які волонтерять, збирають, везуть, воюють. Ну, ось. А там у людей другий світ. Ну, ви знаєте, пасіонарних людей, таких проактивних, завжди менше. І тому дуже багато залежить від того, чи не втратять надію і, власне, ось цей запал боротьби ці люди, які ведуть за собою інших. Так, не всі їздять і возять щось на фронт, але майже всі донатять або щось збирають. Ну, ви знаєте, в мене моя дачний будиночок, скажімо так, він був в окупації в Київській області. На щастя, не сильно постраждав, відновлюємо. І я спостерігаю за цим селом, яке було в окупації.
А так є активні люди, які возять. А є там просто в сільському чаті пишуть, ми поїдемо на фронт. І точка збору там і туди понесли якісь пиріжки або що каву, хто що може. Тобто люди по-різному. І знаєте, це десь в нас у багатьох всередині сидить якась недовіра до влади, критика. Ну, ми обираємо президента. Він отримує шалену підтримку. Вже наступного дня ми всі його не любимо, всі його критикуємо. Точно, да. Це да, така це якась, мабуть, риса українців. Але при всьому цьому, головне, ми не перестаємо любити Україну. Головне, що ми дійсно маємо можемо об'єднатись перед загрозою, і ми бачимо, що це в Україну працює. Тому я в Україну дуже вірю. І знаєте, іноді це буває якось не зовсім можна пояснити, навіть якщо ми згадаємо Майдан, там теж так все бували періоди, коли все затихало, всі вже думали, що ось все, ну якась безнадія, і потім знову ми йшли. Тому, ну, може це якась, знаєте, зараз щось містичне скажу, рука Бога, чи ще що, а насправді це ось цей внутрішній такий стержень українців, і я все одно в Україну вірю, я думаю, що навіть через ось ці всі якісь хвилі, апатії, зневіри, віра в Україну і любов до України в кожному з нас переможе. І віра в ЗСУ. Звичайно. Це те. Знаєте, коли якось говорять про ЗСУ як про щось окреме, а що таке ЗСУ? ЗСУ – це всі ми. Ну, не так багато в ЗСУ кадрових військових, які це обирали. Там є і трактористи, айтішники, підприємці, бізнесмени, вчителі, всі-всі-всі. Нема окремої касти військових, нема окремого якоїсь ЗСУ, яке воює. Ми всі разом з ними воюємо. Це, знаєте, я зараз, ну там мені дуже сподобався, не пам'ятаю, хто перший це написав, хтось з волонтерів, але це для мене такий став новий орієнтир в житті. Ну, типу, що коли військові просять машину, там умовно, чи дрон, то це не їм треба, це нам, це треба, щоб у них це було. Так. На цій оптимістичній ноті будемо вам дякувати. Нагадаю нашим слухачам і глядачам, що сьогодні гостею програми «Київ Голос» була Зоя Ярош, депутатка Київради, заступниця голови фракції «Голос». Я дякую всім, хто нас дивився і слухав, і до побачення.